На тренінгу у Дніпрі сімейних лікарів навчали новим підходам до надання медичних послуг на селі. Один із учасників напрямків – телемедицина. Для фельдшерів закуплять сумки-укладки. В ній – медичне електронне обладнання та планшет. Невеличкий електрокардіограф, тонометр, глюкометр, градусник, стетоскоп, ендоскоп. Медик просто на дому. Пацієнта зможе провести необхідну діагностику та відразу відправити дані сімейному лікарю чи військовому фахівцю з обласної або столичної клініки. Ознайомившись із показниками, лікар приймає рішення, що далі робити з пацієнтом. Госпіталізувати його чи надати допомогу на місці – все це оперативно. Ми маємо змогу навчитися користуватися новими в медицині технологіями. Це такі як телемедицина, які є дуже важливим. Це медицина майбутнього, ми ще не користуємося. У нас будується в районі нова амбулаторія нового типу, на яку будуть виділені кошти для закупівлі цього обладнання. Тренінг організувала Дніпропетровська ОДА та громадська організація Українська асоціація комп'ютерна медицина. До нього долучилися сімейні лікарі з Дніпропетровської, Запорізької та Кіровоградської областей.